Почати свою постійну рубрику «Імміграційні міфи у Великій Британії». Трішечки сьогодні запізненням, наполегливий понеділок, робочий тиждень розпочався, як завжди. Але я не забуваю про дану рубрику і, відповідно, готовий сьогодні вам декілька викласти інформації, деякої інформації на рахунок імміграційних міфів у Великобританії, як ми це зазвичай робимо. Чи підходить моя професія під робочу візу SkillWalker? Саме про це поговоримо ми сьогодні. Є професії, які входять до переліку кваліфікованих працівників, а є також професії, які перебувають у списку дефіцитних професій. Як ми можемо спостерігати, у списку дефіцитних професій нещодавно опинилася, як це не буде зараз звучати на всю Великобританію, робота водіїв вантажівок. Тобто в Великій Британії цими вихідними активно обговорювалась проблема з дефіцитами водіїв вантажних автомобілів і доставки пального. Саме це спричинило паніку серед жителів країни всієї і спровокувало численні черги на автозаправках. А деякі, я б сказав, вже навіть на сьогоднішній день майже всі автозаправки закрилися. Звісно, британський уряд вживає заходів до подолання цього дефіциту водіїв вантажних автомобілів. І Великобританія, як це не звучить надзвичайно, планує видати аж 10,5 тисяч тимчасових віз для водіїв вантажівок. Терміну всього-навсього на 3 місяці, щоб полегшити проблеми з поставками пального та продуктів харчової промисловості напередодні Різдва до 24 числа. Тобто набір буде додаткових водіїв вантажівок на короткостроковий період, розпочнеться вже в жовтні, тобто незабаром, і ці візи вже будуть діяти до 24 грудня, відповідно, 2021 року. Британська міграційна служба готується до своєчасної обробки необхідних візових заяв. Тому, на замітку, для тих, хто перебуває в пошуку роботи в Великій Британії, не вистачає водіїв вантажівок. Британський уряд також розблокує біля 10 мільйонів фунтів стерлінгів для реалізації схеми навчання 4 тисяч нових водіїв вантажівок або вантажних автомобілів, тому можна буде пройти також тренінг або навчання по водінню. Якщо ще працівників потребує Великобританія, давайте спростимо і зараз оговоримо деякі міфи на цю тему. Тому міф номер один. Будівельні професії не є потребуючими у Великій Британії або не є в дефіциті. Абсолютно ця категорія не входить до списку дійсно дефіцитних професій, але точно вона підходить і відповідає вимогам робочої візи, або яку я завжди, про яку я завжди розповідаю, skilled worker. Тому якщо ви маєте здібності і навички, і ви працюєте в сфері надання будівельних послуг, ви сміло можете подаватись на дану візу. Я наведу деякі приклади, оскільки постійно ставлять мені питання на рахунок того, що я, наприклад, штукатур, чи я підходжу для даної візи. Звісно, я зараз перерахую деякі, або перелічу деякі професії, які дійсно підходять до даної категорії skilled worker віз. Тобто це мулери, покрівельники, сантехніки, інженери опалення та вентиляції, теслі, столярі, монтажники кухонь, тобто це також важливо, інженер газового обслуговування, склярі, виробники та вікон та слюсарі, штукатури, майстри та монтажу підлоги, встановлення настінної також плитки, виробники меблів та інші види деревообробки, електрики, зварювальники і пішло. Тобто чимало професій є дійсно в цьому списку. Як бачите, всі ці професії, вони є затребувані і відповідають вимогам візи кваліфікованого працівника. Тому шукають вільну вакансію, і ви можете розташовувати на даний, якщо ви фахівець в цих сферах, ви можете відповідно подавати на дану візу skilled worker і відповідно можете зробити запит до роботодавця тій чи іншій будівельній компанії. Міф номер два. Професії сфери гостинно-ресторанного бізнесу не підходять на візу кваліфікованого працівника.
Тобто, до чого я хотів довести, це також є невірним, тому що це, звісно, мушу зазначити, сфера постраждала більше всіх, я б сказав, сильно за останній час. Брексіт і, на додачу, ще й пандемія, тому через нестачу кваліфікованих працівників багато закладів змушені в готельному бізнесі були припинити свій бізнес, свою діяльність. Ну і відповідно, ви знаєте, вони були перші, хто закрився. А деяким закладам навіть катастрофічно не вистачає на сьогоднішній день вже працівників, оскільки через неналежний сервіс своїм постійним клієнтам страждає і їх відповідно репутація. Це ці вагомі ризики для власників відповідно є бізнесу, і вони зацікавлені і в наймі таких спеціалістів, які є дійсно потребуючі на сьогоднішній день, і вони також входять до списку Skilled Worker Visa, тобто кваліфіковані працівники. Це можуть бути менеджери готелів і ресторанів, адміністратори готелю, працівники у сфері кейтерингу і власники кафе, менеджери магазинів і так далі, обслуговуючий персонал. Також можуть долучити сюди ще кухарів і тому подібне. Тому також майте на увазі, що також є в цих категоріях skilled worker, в цій категорії візи skilled worker, робоча віза, фахівці, які дійсно потребує Великобританія, хоча вони не в списку дефіцитних професій. Міф номер 3. Моєї професії немає в списку відповідних для візи кваліфікованого робітника skilled worker. Не засмучуйтесь, зразу хочу сказати. То давайте спочатку з'ясуємо, як перевірити, чи ваша дійсно професія чи робота відповідає вимогам. Перш ніж ви зможете дізнатися про це, вам необхідно знайти такий код, чотирьохзначний код вашої професії, за яким ви можете вже тут бути працевлаштовані, або він прописаний також до кожної професії. І якщо є у вас пропозиції навіть на роботу, можна відповідно по цій пропозиції на роботу знайти відповідно ваші обов'язки і по цим обов'язкам вже підлаштувати або знайти код вашої професії, тому що до кожного коду прикріплена кожна професія, і або навпаки, ваша професія до кожного коду також прикріплена. Тому до чого я веду, що ви повинні ці свої обов'язки знати і заздалегідь визначитися в тій чи іншій сфері, в якій ви будете працювати. Тому що у випадку, якщо ви не знаєте навіть свого коду, ви можете скористатись онлайн-сервісом з пошуку коду професії. Я залишу тут посилання у коментарях, і ви можете самостійно перевірити. Це буде ONS Occupation Coding Tool, за яким ви можете відповідно знайти собі ту чи іншу професію відповідно від ваших обов'язків, які ви будете надавати, тому що назви професій значно відрізняються. Тобто ви можете, або ваш роботодавець може вас запрошувати по одній професії, а в імміграційних правилах по коду вона абсолютно звучить по-іншому, хоча обов'язки абсолютно відповідають тому, чого від вас потребує ваш роботодавець. Тому зверніть увагу, не кожна назва професії включена в список, але обов'язки можуть відповідати дійсності вашим ті обов'язки, які ви повинні виконувати перед вашим роботодавцем. Тому підбирайте точну назву роботи, спробуйте знайти подібну роботу, головне переконайтеся, що опис вашої вакансії відповідає за вашим завданням. Навіть якщо ваша діяльність не визнана, є ймовірність, що є і інший тип візи для вас, за яким ви можете також подавати. Тому звертайтеся відповідно до мене, якщо у вас виникнуть труднощі, або ви не впевнені, що ви відповідаєте вимогам для візи Skilled Worker, ви також можете до мене звертатися. Працювати у Великобританії є не тільки новий досвід, але й можливості для вас і для вашої сім'ї. Адже робоча віза передбачає приєднання депендентів, тобто чоловіка, жінку, дітей неповнолітніх. І відповідно впродовж всього терміну робочої візи, і відповідно ви, як вся сім'я, виходите через 5 років на постійне резидентство.
Якщо вас зацікавить дана інформація щодо отримання робочої візи до Великої Британії, наприклад, які існують вимоги для вас, як для аплікантів, чи до вашого потенційного роботодавця, звертайтесь відповідно до мене. Мої контакти будуть у зазначені у коментарях під даним відео. Пишіть також мені месенджер. Саме останнє хочу привітати всіх українців з такою феєричною перемогою Олександра Усика в боксі над Антоні Джошуа. Вчора дуже сильно за цим спостерігав. Ну, я думаю, що всі за цим спостерігали. І мої щирі вітання всім українцям, хто також сильно переживав за Олександра. Всім легкого робочого тижня і професійних успіхів. До зустрічі наступного понеділка.